серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Головне управління розвідки продовжує працювати. І це не лише стосується, коли б'ють по нафтопереробних заводах Російської Федерації, а це принесло достатньо серйозний удар по нафтодоларах Путіна. А також це асиметричні ведення бойових дій. От ми зараз говоримо про атаку на їхню інфраструктуру методом DDoS-атак. Вам хочу нагадати, що от фахівці Головного управління розвідки Міноборони України сьогодні, в п'ятницю, 3 травня, здійснюють масштабну кібератаку на інтернет-провайдер та оператора мобільного зв'язку в Татарстані. Про це повідомляють джерела 24-го каналу в Головному управлінні розвідки. За даними співрозмовника, головним об'єктом кібероперації стали мережі зв'язку в основній економічній зоні. В цьому регіоні це є Алабуга, де розміщено понад 30 виробництв, зокрема важливі підприємства військово-промислового комплексу. Внаслідок DDoS-атаки вдалося заблокувати роботу інтернет-мережі в Татарстані та Казані, а також мобільного оператора МТС, до речі, найбільшого оператора зв'язку Таттелеком та регіонального оператора зв'язку Уфанет. Користувачі в мережі скаржаться на відсутність доступу до інтернету, роботи веб-ресурсів та мобільних додатків. При цьому окремі клієнти повідомляють про неможливість скористатися мобільними додатками, які керують роботою домофонів у під'їздах. Також користувачі атакованих провайдерів повідомляють про збої в роботі інтернет-месенджерів. Водночас прес-служба компанії Таттелеком визнає, увага, факт найпотужнішої в своїй історії кібератаки на власну мережу і інфраструктуру. І вона триває, до речі, вже з 2 травня. Нагадаю вам також, що в Татарстані, окрім цього, чому ж туди бити DDoS-атаками і повністю паралізувати інтернет, комунікації, все, що там є? Тому що ви прекрасно знаєте, що в Татарстані є завод по збиранню і виробництву так званих дронів, оцих от шахедів 131, 136. Ну, росіяни їх називають «Грань-2», просто беруть всі комплектуючі з Ірану, збирають їх там і підписують їх як «Грань-2». Так от там вони їх збирають, неодноразово ми вам про це повідомляли. Були атаки Головного управління розвідки саме на цей от комплекс, де збирають ці безпілотники. От тепер є інший удар, і він паралізовує цю всю роботу. Знову ж таки, нагадаю, що в Татарстані є величезна кількість саме промисловості, яка працює на війну. Та й мало промисловості в Росії, відверто кажучи, яка не працює на вторгнення. Тобто вони намагаються повністю все поставити на військові рейки. Тому удар по Татарстану саме таким чином, як кажуть самі представники компанії Таттелеком, є найпотужнішим в історії. Я дуже сподіваюся, що це на тривалий термін, серйозний термін, виведе всі комунікації в цьому регіоні, аби як мінімум унеможливити збирання цих шахедів, які регулярно ворог запускає по території України. Давайте більше говорити про події, які будуть відбуватися найближчим часом. Ми говоримо і про саміт миру, який от вже офіційно відомо відбудеться 15-16 червня в Швейцарії. І не лише, що він дає, і як його використовувати проти Росії. З нами на зв'язку вже є політолог Тарас Загородній. Пане Тарас, вітаю, слава Україні. Доброго дня, героям слава. Першочергова, пане Тарас, мета саміту миру, де має бути представлено орієнтовно 100 країн світу. Що можна там декларувати, що ми можемо в підсумку почути і який це має вплив безпосередньо на дії Росії в Україні? Ну, це дипломатична рамка, яка, до речі, проголосована вже в ООН, так, яка містить таку дипломатичну формулу, за якою Росія повинна покинути Україну, так, і за якою Україна повинна звільняти свою територію. Ну, така, знаєте, те, що назвати такими добрими словами, як і будь-яка дипломатія. А далі вступають в дію вже пістолет, тобто вже дії безпосередньо української армії, яка і в тому числі наших партнерів, які допомагають Україні, для того, щоб реалізувати ці добрі слова вже в фактичне життя. Пане Тарасе, якщо говорити про слова міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, що цей саміт миру потенційно може згодом дозволяти нам вести перемовини з країною-агресором?
Ну, дивіться, ну, по-перше, там трохи не так була фраза сказана, там вже було вказано, там трохи інший був контекст, але, ну, це такі дипломатичні реверанси теж напередодні цього саміту, тому що ж Росія активно зараз нав'язує скрізь думку, що це Україна не хоче миру, а Росія так хоче миру, що їсти не може. Ну, це такі дипломатичні реверанси. Ну, добре, ми теж готові до якихось перемовин, але тут питання в тому, чи готова Росія до якихось перемовин реально. Тому я поки що в це не вірю. Все зараз вирішується на полі бою. І змусити Росію вести перемовини в потрібному для України контексті, можливо, тільки ударами по її території. Пане Тарасе, щодо говорити про заяви, що найближчим часом готуються двосторонні безпекові угоди, в тому числі і зі Сполученими Штатами Америки. І начебто, що вони повинні саме з США бути такими еталонними серед усіх, які були підписані. Чи варто щось очікувати в цих угодах нового, чи буде щось конкретніше і більш таке базове? Ну, ці угоди і так є в дійсності великим проривом. Якби не, тут, знаєте, не сміялося у нас багато людей, розповідаючи, що це фейкові угоди. Ну, наприклад, Столтенберга, вони дуже стурбували, який є секретарем НАТО. От зверніть увагу, він же приїжджав в Україну, він фактично говорив, що ми в рамках НАТО готові створити там якийсь фонд, на 100 мільярдів і так далі. Давайте НАТО буде тут головним. І тут там вже теж про безпекові угоди він говорив. А я скажу, чому так їх турбує. Тому що фактично це новий може бути формат взаємодії в рамках нового формату безпеки взагалі. Тому що НАТО через наявність таких країн, як Угорщина, показало, що там може бути багато питань щодо їхньої функціональності. І тому я вважаю, що це дуже добре в дійсності формат. Ну, такий перший формат, звичайно, що це не є гарантією безпеки, як часто у нас це називають. Це є безпековими угодами, які дозволяють, відкривають Україні в першу чергу шлях до взаємодія в галузі ВПК, це для України головне, ми повинні ставати частиною ВПК Заходу, і обмін технологіями, і обмін ресурсами, і багато чого іншого. А далі це фактично все ж таки які-ніякі зобов'язання допомагати Україні, але як і будь-які зобов'язання, як і будь-який міжнародний договір, звичайно, він містить пункти, які дозволяють за певних обставин їх не виконувати, якщо сторони цього не хочуть. В принципі, такі самі пункти містяться і в 5 статті статуту НАТО. Пане Тарасе, якщо говорити про НАТО і саміт ювілейний до 75-ї річниці створення в Вашингтоні, який пройде влітку цього року, що там це дочікувати? Чи буде Україна розмовою і питанням номер один, як було в країнах Балтії минулого року, чи все ж таки будуть змінювати акценти? І загалом, чи варто очікувати від цього саміту? Ну, вже очевидно і офіційно на офіційному рівні кажуть, що запрошень не буде, це питання багатьох років. Чого ми можемо очікувати від цього саміту? Саме як Україна? Дивіться, Україна давно вже повинна припинити чогось чекати. Треба ставити партнерів в таке становище, щоб вони це робили. Так? Тому що, як ви правильно говорите, якщо отак от чекати, то це буде довго. Цікаво нам? Не цікаво нам. Україна давно вже повинна зрозуміти одну просту річ, що багато країн Заході і Сполучених Штатів Америки досі розглядають Росію в якості свого основного партнера, і вони грають її цілісність. Особливо це було зрозуміло після вереску, який Україні влаштували після ударів СБУшників по цих по НПЗ. Ну, там частина СБУшники працюють, частина гурівців працюють і так далі. Крик, стогін, вереск. Що це означає? Що досі є, в тому числі, ну, в Сполучених Штатів Америки, люди, які розглядають Росію в якості свого союзника про війни проти Китаю. Це підходить Україні? Не підходить Україні. Ми повинні поставити, в тому числі, наших союзників в конкретне становище. Шановні, або ви вирішуєте маленьку проблему,
у вигляді допомоги Україні значно більшої, вихід на кордони 91-го року, прийом в НАТО, не з мотивацією, що ми там когось чекаємо, а з тим, щоб українці не чіпали Росію. Це, до речі, Кісінджер в 22-му році сказав, можете підняти це, що Україну треба приймати в НАТО, щоб вона не чіпала Росію, тому що Росія для них дуже важлива. І списання боргів. Або Україна влаштує велику вам проблему, так? У вигляді розпаду економіки Російської Федерації, тоді ви самі будете збирати ту ядерну зброю, хімічну зброю та багато чого іншого. І це буде ваша проблема, що буде відбуватися на території Росії. Тоді я вас запевняю, буде швидко все вирішуватись, як воно повинно вирішуватись. Як, до речі, робив Ізраїль, наприклад, в 73-му році, коли змусив тоді Сполучені Штати Америки допомагати їм вирішувати маленьку проблему у вигляді допомоги Ізраїлю зброєю тут і зараз. Вони за 9 годин вирішили це питання без будь-яких конгресів і всього іншого. Або Ізраїль пообіцяв влаштувати велику проблему на Близькому Сході у вигляді ударів вже ядерною зброєю по Єгипту та іншим країнам. Все швидко почалось вирішувати. Тому змушувати не те, що знаєте, ви там щось там вирішуєте. Значить, нафтопроводи повинні вибухати, компресори. А от вчора почалися удари, дуже гарно почалися удари по залізниці російській, тягові так звані підстанції. Тобто Україна скаже, шановні, або ви приймаєте, бо принаймні пропозиція повинна бути, нас дістали ваші, знаєте, реверанси і свістопляски, або ви будете мати великі проблеми з самою Росією. От чия проблема, якщо Китай буде поглинати Сибір? Це наша проблема. Ні, це не наша проблема. Це проблема конкретно Сполучених Штатів Америки, тому що Китай отримує більше переваги у майбутній війні, в тому числі США. Тому вирішуйте нашу проблему, і тоді буде вам щастя, умовно кажучи. І от так от повинно це працювати. А те, що, знаєте, там чекати, не чекати, не треба чекати, треба забирати. До речі, пане Тарасе, оця от історія з ударами по НПЗ, бо тому що ми маємо такі от два періоди ударів. Був такий хороший, якісний, двотижневий період, коли ми дуже добре били по нафтопровідних заводах. Потім була заява Ллойда Остіна, очільника Пентагону, що не бажано по них бити, мовляв, шукайте інші собі цілі на території Російської Федерації. І ці от знову повторилися удари. Як це можна розцінювати? Тобто ми подякували, не прислухались, чи якісь пішли передомовленості між США і Україною? Що значить прислухали? Шановні, ми повинні сказати Заходу, шановні, у вас є вибір, так? Знайти нафту в іншому місці. Ви що, в Росії що мало нафти в усьому світі? Багато є нафти. В Венесуелі є нафта, в Саудівській Аравії є нафта, в США є нафта. Вирішуйте, це ваша проблема, не наша проблема. У нас зацікавленість в тому, щоб експорту нафти Росії взагалі не було. Тому що нам цікаво зруйнувати Росію. У нас вибору немає, у вас вибір є. І те, що ви там починаєте свістопляску влаштовувати, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Єдине, що Україна зараз може обіцяти, що американські компанії, які качають нафту через Росію, казахську, по портам Новоросійська, на даний момент вони ці нафтопроводи поки що залишаються цілими. Тому що Сполучені Штати Америки фактично оплатили абонемент, щоб американські компанії це прокачували. Якщо грошей не буде і не буде це, то і ці нафтові компанії втратять цей експорт. І тоді це буде знову таки проблема не наша взаємодія, а нехай ці американські компанії телефонують своїм політикам і вирішують цю проблему, щоб допомога Україні була швидка, якісна, і в певному обсязі, а не так по 3 міліметри на раз на півроку. Тільки таким чином можна змусити себе дослухатися і чітко слідувати, щоб слідувало нашим інтересам. Тому що у них є вибір, у України є питання виживання. Пане Тарасе, якщо говорити про Сполучені Штати Америки і вибори президента цієї країни осінь цього року, власне, зараз
скоротив трішки відставання, там різниця між кандидатами потенційними 1.5-2%. Наскільки ви вважаєте, наскільки політика США може помінятися при приході до влади республіканця Дональда Трампа? Дивіться, українці не повинні так мислити. Ми повинні будувати стратегічні відносини. Коли нам почали розповідати, що не треба бити по території Росії, бити по НПЗ, це означає в перекладі з дипломатичною «здихайте за нашу дешеву нафту». Тобто не всі ці американські цінності, не вся ця туфта, яку нам розповідають, вона виявляється, знаєте, коли невигідно, то виявляється, воно вже не є першорядним. Так, воно важливо, але коли потрібно, там одразу ж це забувається. Якщо до нас так цинічно, так і українці так цинічно повинні ставитись. Ми гарантуємо, що нафта буде йти. Я вас запевняю, це цікаво будь-якому президенту Сполучених Штатів Америки. Далі, наступний крок. Україна повинна стати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. Закачувати ресурси власне ВПК, щоб ми не залежали в тому числі від західних країн. Кредитування, забезпечити секретність підприємств ВПК, чого Кабмін досі не робить, не масштабує наше ВПК. Якщо ви не даєте довгострокових контрактів і все інше, то дайте хоча б експортувати зброю. Тому що Комішн виступає і говорить, що в 6 разів перевищує можливості бюджету України. Дайте хоча б, щоб ми ставали частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. Тому що наявність цих інтересів, цих двох галузей, робить Україну дуже цікавою, незалежно від того, що буде відбуватися в Америці. От до чого ми повинні прагнути. Знаєте, одна з причин, чому Сполучені Штати Америки не можуть зараз покинути Ізраїль, тому що там дуже полівіло в дійсності суспільство, і воно не дуже хоче захищати Ізраїль. Багато хто. Тому що Ізраїль також заліз в ВПК Сполучених Штатів Америки, що ти його вже не можеш фактично ігнорувати. Бо їхня взаємодія така висока, що вигідніше підтримувати Ізраїль, ніж не підтримувати Ізраїль. Отак це працює. І тому в даному випадку ми повинні змушувати дослухатися до себе. А шантажувати, а показувати, що або ви будете мати велику проблему, або вирішуєте маленьку проблему. Нас цікавить маленька проблема, яку по силам вам вирішити. Або у вас буде велика проблема, для вирішення, до речі, якої вам доведеться залучати в тому числі Україну. Пан Тарас, так ще хотів би згадати слова президента Франції Еммануеля Макрона. Він вкотре повторив, що в разі, якщо прорветься фронт в Україні, він готовий відправити війська. Як ці слова розцінювати? Чи це є лише політичні заяви, чи все ж таки Макрон справді такий от рішучий лідер своєї країни? Ну, подивимось, це поки що заяви. Ну, добре Макрон, що починає цю дискусію стосовно ядерної зброї і самостійності Європи, в тому числі багатьох безпекових питань. Тому що він повторюється, тому що, пам'ятаєте, це перша була заява десь місяць тому, частина країн НАТО погодились, що вони будуть допомагати, хтось не погодиться, але він почав цю розмову, це дуже добре. Але, ну, хотілося б, щоб не тільки були обіцянки, а більше зброї, там ті самі скальпи, які є, те саме, що є Storm Shadow, це спільна розробка британська і французька, більше озброєння, які дозволять Україні без таких екстраординарних кроків звільняти свою територію або принаймні стримувати ворога. Пан Тарас, і на завершення хотів би запитатися про те, що от казав Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, що кінець травня, початок червня буде важким, не лише в військовому плані, а в тому, що намагатимуться і псоросійське розхитувати ситуацію в Україні і, знову ж таки, вкидати в інфопростір про легітимність, нелегітимність президента України. Ні, ну це звичайно, що вони там і легітимність Верховної Ради починають качати і все, що з цим пов'язане. Це, ну, зрозуміло, що росіяни будуть братися за будь-яку тему для того, щоб використати для розхитування і українського суспільства, і розхитування
ситуацію на зовнішньому фронті для цього, для України, щоб показувати, що ну начебто не треба вести перемовини з президентом, так? Але, ну, звичайно, вони будуть намагатися, головне, щоб українці так на це не реагували. Пане Тарасе, дякую за цю розмову, дякую, що знайшла змогу і час проговорити про ці важливі процеси і питання. З нами був Тарас Загородній, український політолог. Що ж, рухаємось далі. І, власне, про атаки ГУР я вам розповів так, що серйозно вразили всю інфраструктуру в Татарстані і Казані. Також хочу вам сказати про те, що в Шебекіно, так званий БНР, дрони камікадзе атакували територію автомобільної газозаправної станції. Ну, є от кадри в нас, прекрасно, є влучання, і видно, що долетіли дрони в ціль, куди і прямували. От є от серйозні загорання, і продовжуємо, знову ж таки, це є критична інфраструктура, це є логістика, це є ті об'єкти, які безпосередньо допомагають, впливають на фронт. І Росія використовує це все для того, аби саме доставляти все необхідне на лінію бойового зіткнення. Це є транспортування. І от сьогодні ми згадали так, що є вже підтвердження те, що напередодні дві області Орловську і Брянську летіли безпілотники, і вони вражали електропідстанції, які живили залізницю, і ця залізниця зараз не функціонує належним чином. Хочу також вам розповісти про те, що командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-лейтенант Олександр Павлюк, дав інтерв'ю виданню «The Times». Він підтвердив, що за даними українських спецслужб, у Росії справді є план можливого захоплення двох українських міст. Пряма мова. Наші спецслужби кажуть, що у росіян дійсно є план взяття Харкова чи Сум. Але ми не знаємо, наскільки ці плани серйозні та чи здатні вони їх реалізувати тими силами, які вони мають у своєму розпорядженні. Також, за словами Павлюка, російські загарбники планують захопити не лише Донецьку та Луганську області, але й Запорізьку. Він запевнив, що сили оборони робитимуть все, щоб росіянам не вдалося реалізувати свої плани. Командувач зазначив, що для цього Україні потрібна зброя, особливо артилерія, бо війська Російської Федерації мають перевагу в артилерії 10-1. Цитую. Ми зробимо все можливе, щоб не допустити російського прориву і сподіваємося, що американська зброя нам допоможе. Якби вона прийшла вчасно, ми б не втратили території, які втратили за останні кілька місяців. Нагадаю вам, що, власне, от затягування допомоги Україні, мається на увазі голосування законопроєкту, 61 мільярд доларів. Офіційно сам Білий Дім підтвердив, що затягування цього голосування вплинуло на те, що Збройні сили України змушені були відійти з певних ділянок фронту, в тому числі і Авдіївки. Нагадаю вам, що 18 лютого наші оборонці покинули цей населений пункт. Не в останню чергу, звісно ж, через відсутність снарядів і відсутність артилерії. Що ж, рухаємось далі. Будемо говорити далі про південь України, що відбувається в тому числі і в Маріуполі. З нами на зв'язку депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забарін. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні. Героям слава, доброго дня. В першу чергу хотів би згадати про цю от залізницю, яку будує чи добудував окупант, яка йде і по узбережжю Азовського моря. Ну і вже з'явилися кадри, начебто вони запустили пробний варіант залізниці від Маріуполя до Волновах. Пане Дмитре? Так. Дивіться, стосовно цього моменту, стосовно тієї дільниці, яку вони запустили, це той старий участок дільниці, який вони там намагаються реорганізувати, добудувати. І, відповідно, в них є плани стосовно будівництва нової гілки, яку вони теж будують. Але з урахуванням того, що в них, ну, тобто те, що ви зараз на карті показуєте там синім і помаранчевим кольором відмічено, це, відповідно, ось ці
ті дві гілки, які вони хочуть запустити. Але не зрозуміло, що вони будуть робити з цією гілкою з помаранчевою, з урахуванням того, що помаранчева гілка проходить відповідно близько до лінії розмежування. І, власне кажучи, така ситуація може скластися, що туди ще до завершення якихось будівельних робіт, відповідно, буде прилітати українська бововна. Тому, власне кажучи, те, що окупанти взагалі це роблять, це каже і свідчить про те, що в них дуже велика логістична проблема. А те, що в них, відповідно, є, скажімо так, потреба в тому, щоб це добудувати, вони роблять це двома шляхами. Перший – це ту гілку, яка вже існуюча, вони намагаються її відповідно якось реорганізувати таким шляхом, щоб запустити. І нову – це свідчить про те, що в них є реальне занепокоєння того, що вони можуть навіть це не добудувати. І відповідно те, що українська бавовна може дуже сильно, скажімо так, цим планам нашкодити. І, власне кажучи, те, що ми бачимо відповідно по прильотах української бавовни, свідчить про те, і неодноразові заяви, в принципі, представників Збройних сил України свідчать про те, що це не є проблемою, щоб ці залізничні сполучення не працювали так, як цього хочуть домогтися Росія. Тому, власне кажучи, це питання в них, в росіян, більше відвідчує, тому що вони не можуть забезпечити повну логістику просування як і відповідно бойового комплекту, особового складу, так і що стосується навіть там продуктів харчування, забезпечення. Пане Дмитре, якщо тут говорити про те, що відбувається в Маріуполі, от за останні 24 години є повідомлення про прильоти і вибухи як в Маріуполі, так і в Бердянську. Чи відомо, куди прилітало і що ушкоджено? Дивіться, один з об'єктів – лівобережний район. Там, де картинка досі жахлива, де росіяни навіть там не прибрали завали зруйнованих їми будинками, це околиці Лівобережного району між проспектом Перемоги та вулицею Олімпійською. Там була стоянка автомобільного транспорту до повномасштабного вторгнення. І, відповідно, зараз окупанти використовують цю стоянку для тримання там деякої техніки. І, власне кажучи, там було дуже велике задимлення, але окупанти про це мовчать. І ще зазначу, що там, відповідно, вони будуть будувати якусь церкву, і, відповідно, в своїй пропаганді вони можуть там сказати, що нібито Збройні Сили України там намагаються зупинити будівництво церкви. Звісно, що вони не скажуть про те, що це було потрапляння відповідно у автостоянку. Тому і я нагадаю, що це найвіддаленіший район міста. Тобто, якщо є можливість українській бавовні бити навіть в тих напрямках, де найвіддаленіші райони міста, то це свідчить про те, що в принципі взагалі можуть бити в будь-яку територію, тимчасово окуповану територію України. Якщо говорити от про так зване відновлення окупантами Маріуполя, от мер міста каже, останні цифри кричущі, тому що зруйновано практично все, а те, що вони набудували і демонструють картинкою через свої пропагандистські канали, заледве досягає 3000 осіб. Тобто квартири для 3000 мешканців Маріуполя, а далі все є зруйноване.
Це все велика бульбашка, і бульбашка пропаганди, і більше нічого. Чому? Тому що, уявіть собі, вони зруйнували прямими потраплями більше тисячі багатоповерхівок, зруйнували такі, що там може бути якесь відновлення, відповідно, там ще більше тисячі таких будинків. І виявляється, що вони за два роки окупації, уявіть собі, це їх офіційна пропаганда, вони збудували 50 багатоповерхівок, там 3, 4, 5-поверхових і в деяких містах 9-поверхові. Тобто, якщо ми візьмемо навіть там офіційну пропаганду країни-терориста, про що це свідчить? Що вони відновили лише 2-3% від того, що зруйнували за 2 роки. І навіть якщо брати за основу їх пропаганду, то виходить, що до повномасштабного вторгнення, той стан Маріуполя, який був українського Маріуполя, в окупації їм потрібно 100 років, щоб дійти до того рівня забудов, які були до того, як вони вторглись в український Маріуполь. І, власне кажучи, те, що ви сказали, що там 3 тисячі осіб вони дали квартири, і це здебільшого були ті, хто добровільно погодився отримати цей ганебний російський паспорт. А таких людей було небагато, і я нагадаю, що за 2022 рік отримали добровільно російські паспорти трохи більше 5 тисяч мешканців Маріуполя. І відповідно це здебільшого і були там робітники окупаційної адміністрації, члени їх родин, ну тобто і люди, які з ними пов'язані. І відповідно їм показово тоді роздавали ключі від того ЖК «Невський». А все, що йде далі, це вже іпотека. І уявіть собі, на прикладі будинку, який відомий всім маріупольцям, будинок з годинником в центрі міста, який окупанти спочатку обіцяли мешканцям того будинку, що вони його відреконструюють, що вони зроблять ремонт і збережуть цю пам'ятку архітектури. Але потім вони його просто знесли, і на його місці зараз будують багатоповерхівку, в якій продають квартири під іпотеку. І здебільшого в 99% випадків покупці є росіяни, яких завезли окупаційна адміністрація для виконання різних функцій, чи то лікарі, чи то так звані вчителі-пропагандисти, чи то будівельники. І мета в них подвійна від цього. Перше, що вони хочуть здобути, це зміна корінного складу населення. Тобто, відповідно, 100 тисяч місцевого населення українців, і вони вже додали десь 70-75 тисяч завезених своїх зрозумілих рабів різних народностей РФ, так званих. І як можна прив'язати людей до території? Дати їм в іпотеку на 20-30 років житло, щоб вони потім це виплачували і проживали на цій території. Тобто перша мета – це докорінна зміна, їх ціль – це зміна складу населення. А друга ціль – це заробіток, і ми бачимо все це по так званих затриманнях. Уявіть собі, якщо там корупційні справи вже заарештували заступника Шойгу, заарештували ще там декілька чиновників, які були пов'язані з будівельними роботами по Маріуполю і в окупації. І відповідно у 22-му році повністю всі роботи йшли через Міністерство оборони, Міністерство війни країни-терориста, тобто всі будівельні підряди йшли через них. І зараз, якщо уявіть, скільки вони вкрали, якщо навіть на офіційному рівні країни-терориста зараз проводяться відповідні корупційні розслідування. До речі, про забудови і про те, про
житло в Маріуполі. Наскільки популярне зараз те, що просто от маріупольці, які тікали від війни, від окупації, зараз їхні квартири просто переоформляють і продають росіяни-росіянам? Так, це дійсно є такий фактор. Чому ж чому в Маріуполя виїхало і більше людей, але люди бояться, що в них просто банально заберуть їх останнє майно, яке чудом вціліло після російських обстрілів. Тому що, наприклад, якщо у вцілілому будинку не буде більше місяця проживати власник цієї будівлі, його можуть подати, як я процитую, мовою оригіналу, як вони вказали, це в своїх внутрішніх документах без хазяйної імущества. Іменно хазяйної. Тобто це орфографія, яку вони вказали в офіційному документі. І відповідно більше місяця потім скликається комісія і там в 99% випадків, якщо власник не виявиться, не прийде з документами, просто заберуть це майно і все, і потім його перепродадуть, там є певні схеми з нотаріусами. Ну, взагалі, про що ми можемо казати, що якщо це взагалі беззаконня, це елементи 90-х років з елементами віджиму, рекету і таке інше. Тобто це дійсно такі випадки масові, вони не поодинокі. Що говорити, пане Дмитре, про Азовсталь і порту? Яка ситуація з, якщо можна казати, промисловістю Маріуполя, і що там зараз відбувається? Залишки зруйнованого просто вивозяться як через порт, так і автомобільним шляхом. І чому ж вони хочуть і побудувати ту залізничну гілку, щоб розвантажити, щоб, по-перше, можна було більше військових завдань виконувати, а також більше просто красти українського зерна, українського металу. І заводи, вони, власне кажучи, вирізають, продовжують вирізати на металобрухт, вивозять це через порт. Це стосується і Азовсталі, це стосується і заводу Ілліча. Тобто, відповідно, вони продовжують просто різати на метали, вивозити, і, власне кажучи, в цьому вся діяльність промислова і закінчується. І також вивозять українське зерно, вивозять обладнання, вивозять транспорт. Тобто вони роблять такі рокіровки, привозять якісь там автобуси, дарують на там, наприклад, місто від Санкт-Петербургу, а з Маріупольського району вивозять техніку, вивозять автобуси у ту ж Ростовську область. Ну тобто однією рукою завозять, другою крадуть інше. І це, ну, це стосується, скажімо так, більш ідеологічних моментів, типу подарунків, а от те, що вони грабують через порт, вивозять і автомобільним шляхом залишки заводів, це чисте крадівництво. Хотів би також запитатися, яка ситуація з оцим от міграціями, перекидання росіян в наш Маріуполь? Тому що раніше ви казали, що робітники кидають і в сфери інших, і освіти, і медицини. Яка зараз кількість росіян, перекинутих в Маріуполі? Приблизно 70 тисяч – це так звані різні народності РФ, які переважно працюють на будівельних майданчиках. А також це не поодинокі випадки, коли там лікарів вони привозять так званих вчителів, які виконують там певні функції нагляду за, скажімо так, соціально-політичною ситуацією. І, відповідно, стосовно фіксується стосовно цього, що у цих завезених заробітні плати вдвічі вищі, ніж у корінних маріупольців, які також вимушені працювати на певних посадах. Але дуже часто є проблеми з виплатами навіть тих невеликих заробітних плат, зазвичай це підприємство транспорту окупаційне, яке вони створили.
І, відповідно, затримка йде оплати водіям, кондукторам, і це є те, що ми фіксуємо постійно. І також це стосується підприємства, яке надає водопостачання, але, щоб ви розуміли, якість цих послуг, вони ну, не те, що на низькому рівні. Ось, наприклад, цілий район Лівобережний в Маріуполі десь вже 3-4 доби сидить без світла, тому що аварія, туди навіть і бавовни не потрібно, там і так все летить постійно. Каналізація, колектори, ну, тобто все це в такому жахливому стані знаходиться. По-перше, після обстрілів росіян, по-друге, після якогось такого недовгого відновлення. І, відповідно, це призводить взагалі там до комунальної катастрофи в місті. І, ну, тобто, перше, це те, що низька якість, а друге, це те, що там люди на підприємствах взагалі з великою затримкою отримують невеличкі зарплати. А, до речі, ціни на продукти харчування, до речі, своєрідно привітали російські окупанти і своїх слухняних рабів підвищенням з 1 травня акцизів на горілку, на алкогольні напої, тому, власне кажучи, це ще одна проблема окупантів тепер буде, що горілка стала дорожча. Пане Дмитро, дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради. На завершення цієї години хочу вам повідомити приємну новину. Принаймні, про це повідомляє газета «La Repubblica». В чому суть? Італія може затвердити 9-й пакет військової допомоги Україні ще до саміту G7, який має початися 13 червня. Уряд на чолі з Джорджією Мелоні вирішив схвалити 9-й міжміністерський указ про військову допомогу Україні. І що він буде включати? В першу чергу це система протиповітряної оборони SAMP-T. Це фактично є аналог Петріотів, про які ми говоримо. В Італії є 5 таких систем SAMP-T, і Рим має намір передати Україні систему, яку він позичив кому? Словаччині. Словаччина, нагадаємо, це Фіцо. Ще частину систем використовують для захисту місця проведення саміту G7. Новий пакет допомоги також включатиме і артилерію. За даними видання цього, проти виступає Матео Сальвіні. Він є лідер ліги, ну і це логічно, що він проти. Але кажуть джерела цієї преси, що пакет має набрати достатню кількість голосів на свою підтримку у парламенті. Нагадаю вам, що на початку березня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оголосив, що Італія відкличе з країни систему протиповітряної оборони SAMP-T, оцю саму, яка має бути в 9-му пакеті для України. І за словами Фіцо, без захисту залишаються стратегічні об'єкти, зокрема атомна електростанція. Фіцо додав, що попередній уряд подарував Україні справну російську систему ППО С-300. Ну от бачимо, так? Що Італія відкликає SAMP-T з Словаччини, ну тому що Фіцо ж каже, що ми не переможемо Росію і нашу воювати, відповідно нашу Словаччину що захищати. Це по-перше. А по-друге, нагадаю вам, що Фіцо на днях дуже цинічно висловився, тому що уряд офіційно Словаччини не підтримує чеську ініціативу купівлі снарядів артилерійських для України, на відміну від населення Словаччини, тому що понад 60 тисяч громадян цієї країни вже зібрали 4 мільярди євро на купівлю снарядів. І це прокоментував Фіцо, процитую словами, він каже, що це чеська приказка, це як пукнути в дерево. Ну, так от він називає намагання в Словаччині людей зібрати для нас допомогу, аби ми мали змогу захищати себе і Європу. Тепер залишиться Словаччина без SAMP-T. На цьому я завершую свій ефір. Ви не перемикайтесь, залишайтесь з 24-м каналом.